звертати, що прибрали аварійне дерево. Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося. Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі «Міста Вінниця». З 1 липня допомога при народженні першої дитини збільшується на 10 320 гривень. І відтак вона становитиме 41 280 гривень. До речі, тепер при народженні першої, другої та третьої дитини допомога буде однаковою. Державою встановлений фіксований розмір допомоги. Про цю допомогу ми розкажемо у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Раніше держава на першу дитину давала допомогу у розмірі 30 960 гривень, на другу – 61 920 гривень, а на третю – 123 840 гривень. Відтепер сума не буде залежати від того, якої дитина народилася у родині. Одноразово будуть платити 10 320 гривень, а потім протягом 36 місяців – однаковими частками по 860 гривень щомісяця. 27 березня 2014 року Верховна Рада України прийняла закон про запобігання фінансової катастрофи та створені передумови для економічного зростання в Україні. І, зокрема, цим законом ми об'єднали два види допомоги – це допомога до принародження дитини і допомога до трьохрічного віку. І на сьогоднішній день, станом на 1 липня 2014 року, буде вже фіксована сума – це 41 280 гривень буде виплачуватися тим, хто народив дитину. Щоб отримати державну соціальну допомогу при народженні дитини, протягом року батькам необхідно звернутися у департамент соціальної політики. Терміни залишилися ті самі, які були раніше, тобто хтось один із батьків або опікунів має право звернутися на протязі 12 місяців. Тобто незалежно від того, якщо навіть дитинка народилася 1 липня, на протязі 12 місяців мають право подати документ. І звертаються, як завжди, за місцем фактичного проживання, як я вже сказала, до нас відділи соціального захисту. Допомогу надають громадянам України, які постійно проживають на батьківщині або мають довідку про тимчасове проживання на Україні. Для отримання допомоги батькам потрібно принести до Департаменту соціального захисту пакет документів, заяву, затверджену Міністерством соціальної політики, копію свідоцтва про народження дитини, витяг з акту державної реєстрації про народження дитини, паспорт та ідентифікаційний код заявника, заяву з банку про відкриття рахунку чи копію першої сторінки ощадкнижки. Якщо член сім'ї, який отримує допомогу, вирішить вийти на роботу, виплати триватимуть до досягнення дитиною 3 років. Час перебування мами у відпустці з догляду за дитиною до досягнення нею 3-річного віку зараховується до трудового стажу. Допомога, яка була призначена до 1 липня 2014 року, не переглядатиметься і буде виплачуватися у тих самих розмірах і термінах, які були визначені раніше законом України. У родині Оксани Гандзій третя дитина народилася 9 квітня. І допомогу держава призначила у розмірі 123 тисяч 840 гривень. Так як закон цей приймає силу з 1 липня 2014 року, то ми ще попали в цю таку допомогу, що нам виплатили при народженні дитини 10 320 гривень і 1576,67 копійок при народженні, ну це щомісячна допомога по досягненню дитини 6-річного віку, на 72 місяці вона розрахована, ці виплати. Ірина Корш, мати двох дітей, стверджує, що неважливо, скільки грошей дає держава, адже діти мають народжуватись у любові і рости на щастя і радість батьків. І саме батьки мають дбати про їх благополуччя. А державна допомога є краплею у морі порівняно з тим, скільки родина тратить на своє чадо. Це не такі вже великі кошти. Дитину за ці гроші і не прогодуєш, і гігієнічні засоби також неможливо забезпечити на ці гроші. Але якщо в порівнянні зі старшим сином, якого я народила в 2004 році, взагалі не було ніякої допомоги. Тобто я отримувала 40 гривень чи 45, точно не пам'ятаю, щомісячно на дитину. Моя особиста точка зору, на першу дитину взагалі потрібно давати більше. Тому що це і коляска, і кроватка, і одяг. Перша дитина – це такі ресурси дуже великий розход. Друга дитина вже залишається, там, наприклад, як у нас після братика залишилась, і коляска залишилась, і кроватка залишилась, і деякі речі залишились. Ось, я вважаю, це правильно.
Наталя Кириченко має народжувати найближчим часом. Каже, що державна допомога – це справа непогана. Та в нинішній час потрібно розраховувати тільки на себе. Ми взагалі не планували і не розраховували на державу, оскільки коли плануєш дитину, то це вже лягають обов'язки на самих батьків. Буде допомога – добре, бо якби це суттєва матеріальна підмога. Якщо ні, значить будемо обоє працювати. Я працювала, і чоловік працював, ми певну суму відкладали собі. Тобто на державу ми дуже не розраховували. Використання допомоги перевіряється інспекторами Департаменту соціальної політики. У разі нецільового використання її виплати припиняються. Отож, після народження дитини батькам необхідно. Крок перший – після народження дитини отримати довідки в пологовому будинку. Крок другий – протягом місяця в РАЦІ отримати свідоцтво про народження дитини. Крок третій – з пакетом документів заявнику потрібно в Департаменті соціальної політики написати заяву для отримання допомоги. Крок четвертий – чекати на отримання першої виплати. Народження дитини – це не аби яка радість для батьків, яку не можна вимірювати в грошовому еквіваленті. З вами була програма «Городничий». Телефонуйте, і ми спробуємо вам допомогти.